Сейчас мы разберемся, что здесь происходит. Есть такой неприятный момент отравления ксеноном. Юбу помогает НСБ. Ты остановил блок, нанес ущерб. Не в тюрьме. Я его обвинил в непрофессионализме. Вы нашли очень уникальное видео. Ви знайшли дуже унікальне відео, дуже унікальне. Я навіть не очікував, що воно збереглося. Це була унікальна подія, і я її прекрасно пам'ятаю. Для мене, як для молодого спеціаліста ядерного оператора, вона була дійсно видатною подією у моєму житті. Коли я потрапив у збірну операторів щита управління блоком і був направлений на міжнародні змагання в Росію в навчально-тренувальний центр міста Десногорськ. Це Смоленська атомна електростанція. Участь брало декілька команд. Команда з Чорнобильської атомної електростанції, команда з Ленінградської атомної станції, Смоленська команда і команда з Курської атомної електростанції. Що ще хочу сказати? Я ж досвід отримував і став за пульт. Керував середнім пультом, це пульт управління блоком, і без усіляких тренажерів. Тоді ще не було такої практики тренажерів, навчально-тренувальних пунктів. Тоді готували персонал теоретично, практично, а потім ставали і управляли. Потім, після того, як я кілька років попрацював на робочому блоці, я побачив тренажер. Звісно, дії на тренажері, всі процеси, вони дещо відрізняються від реальних. Це була головна складність роботи на цих змаганнях, бо я не зовсім розумів, як буде діяти і працювати цей тренажер. Як буде діяти і працювати цей тренажер. А вот здесь вы слышите, это как раз мой голос. Ось тут ви чуєте, це якраз мій голос. Були аварійні ввідні дані, відключився третій ПЕН. Це насос живлення, який підживлює активну зону реактора водою. Суть змагань – це практичні дії на тренажері і був ще теоретичний іспит. Нам давали 5 аварійних ситуацій. І дивилися, як ми відпрацюємо, як ми виконаємо дії, щоб стабілізувати ситуацію і забезпечити безпеку блока. До кожного оператора було представлено інструктора, який оцінював наші дії. Виводилася загальна команда кожному індивідуально і складалася спільна оцінка команди. Індивідуальна і обща оцінка команди. Внимание, Сигур, снижаем. От ви бачите Ігор Фомічов. Ось ви бачите Ігор Фомічов. Він СІУР був у нас. Дуже талановитий інженер. Шкода тільки, що за пультом він попрацював недовго. Його одразу ж забрали працювати у навчально-тренувальний пункт інструктором. Потім його доля склалася так, що він був змушений поїхати в Росію. Зараз десь там в Росії працює на Смоленській атомній електростанції. Сейчас где-то там в России работает на Смоленской атомной станции. Снижаем мощность до 2500. Снижаем мощность УСМов. Слышу команду Андрея. Чую команду Андрія Владиславовича Шацмана знизити потужність реактора. При вимкненні одного насоса живлення і відсутності резерву необхідно знижувати потужність приблизно до 70%. Андрій Владиславович Шацман тоді виконував роль НСБ, начальника зміни блока. Давав команду на зниження потужності. Ігор підтвердив цю команду і кнопкою керованого зниження потужності буде зменшувати потужність реактора. Идет аварийное снижение. Воздействует на задачу. Ось тут видно датчик реактора, а позаду інструктор стоїть, дивиться, як діє СІУР. Как действует сила. Гелия 40%. Вот Андрей Владиславович Шацман. Ось Андрій Владиславович Шацман підійшов і дав команду, судячи з усього, на газовий контур.
гелію 40%. Процес зменшення потужності, він характеризується такими нестабільними процесами. І є такий неприємний момент, як отруєння ксеноном. І от ми для того, щоб компенсувати цю йодову яму, це отруєння, ми міняли концентрацію гелію у реакторному просторі. І відтак, чим менша концентрація гелію, тим вища температура газу. Гелій працює як місток відведення тепла від графітової кладки до каналу. Коротка команда гелію 40% говорить про те, що зараз буде такий непростий процес, як витіснення гелію з реакторного простору і встановлення нових параметрів для графітової кладки. Графитовой кладки. Мощность 2600. Низ докладываю. На местном щите блокировок нет. Здесь я получаю... Тут я отримую від свого інструктора нові дані, бо аварійна ситуація якраз відбулася на моєму пульті. Я питаю, як там на місцевому щиті ситуація та які причини вимкнення насоса живлення. Бо процес це дуже непростий – утримати потужність красиво і знизити її до 70%. Це треба було потрудитися. Было потрудиться. Так, питание основное. Электрики пока молчат. Виктор Ерохин. Тоже мой Віктор Єрохін, теж мій однокласник. Я з ним вчився в інституті. Ми разом закінчили Горківський фізтех. От він тоді не провідний був, а старший інженер управління турбіною. Грамотна людина. На жаль, рано пішов з життя, загинув в автокатастрофі. в автомобильной катастрофе. Видите, что за сигнал? Вы обратите внимание, какие мы молодые. Ви зверніть увагу, які ми молоді. До 30 На той момент мені було до 30 років, 28 чи 29 років. Ми вже управляли пультами. Працювали за пультами, управляли реакторами, що в принципі для атомної енергетики було не характерно. За пультом працювали люди, які вже багато років пропрацювали на станціях. У нас на Чорнобильській АЕС була така особливість, що після аварії відбулася дуже потужна до 80% заміна персоналу. Ми прийшли як молоді спеціалісти. Якщо це 93-й, то це через 5 років. 5 років пройшло. Тобто я, може, декілька років відпрацював за пультом. Работал за пультом. Перевожу КС-1, ТГ-1 на конденсатор. Так, с правой половины повышается уровень барабана. Вводят новую Уводять нову аварійну інформацію для мене. Підвищується рівень у барабан-сепараторах. Це той перехідний процес, який характеризується нестабільністю усіляких параметрів. Рівень у барабан-сепараторах – це один з основних параметрів безпеки. из основных таких параметров безопасности. Стопорные клапана заслонки открыты. Давление 65 кг. Ну здесь, по всей видимости, Тут, судячи з усього, зйомки вже з іншої аварійної ситуації. Бо перша аварійна ситуація у нас мала закінчитися стабілізацією потужності на 2600 МВт теплових. А тут вже стопорні регулюючі клапани. У нас уже мова йде про повну зупинку турбогенератора або, можливо, блока. Зараз ми розберемося, що тут сейчас мы відбувається. разберемся, что здесь происходит. Электрик сообщил про ложный работу шильяной защиты. Я знаю, Витя, 2 минуты прошло? Нет. Отваливай, выбивай ЗУ. Так, выбивай ЗУ ТГ-1. ЗУ – это защитное устройство. Это ЗУ – це захисний пристрій. Це головний ключ, який зупиняє турбогенератор після його розвантаження по пару. Користуючись цим ключем, ми закриваємо стопорні регулюючі клапани і йдуть на закриття головні парові засувки. У нас турбіна по пару повністю відключається від КМПЦ. Ось тут така ситуація, що вимагає таких дій. таких действий. Разгружали все пэны. Один в работе так, в работе хорошо. Закрыты стопорные, закрыты регулирующие стопорные заслонки, ГПЗ идут на закрытие. Закрыта защитная арматура. Работает прука. Работает быстродействующий... Працює швидкодіючий редуктивний пристрій. Да.
Коли у нас зростає тиск у КМПЦ, є ось такий швидкодіючий редуктивний пристрій, який регулює і знижує тиск у КМПЦ. Регулирует и снижает давление в КМПЦ. Хорошо, пусть работает. Саша, закажи собрать схему перемычки и открыть. Турбину. Турбину я сказал отвалить. Особенность работы на среднем пульте Особливість роботи на середньому пульті – як тільки відбувається заглушення реактора, тобто коли Сіур заглушив реактор, забезпечив підкритичність, він відпочиває. Сіут відключив турбогенератор. Переконався, що він відключився по парі, генератор відключив по електричній частині і теж сидить, можна сказати, відпочиває. А у провідного інженера управління блоком якраз починається робота. Треба стабілізувати тиск в КМПЦ, стабілізувати рівні у барабан-сепараторах. У деараторах теж, там тиск і рівень. Працювати з насосами живлення, забезпечити необхідне підживлення, з головними циркуляційними насосами. Як правило, у такій ситуації ВІУБ навіть не може впоратися. Ви бачите, що зараз ВІУБу допомагає НСБ Андрій Шацман. Це завжди велике щастя, коли НСБ дуже якісний і вміє в будь-який момент підійти і допомогти ВІУБу. От Андрій Владиславович – це був дуже грамотний керівник, добре знав обладнання і завжди міг підстрахувати. Ви бачите, що ми удвох працюємо. Я займаюся деараторами, а Андрій Владиславович займається рівнями у барабан-сепараторах, працює з вузлами живлення. то что воздействует на питательные узлы. Отваливай. Побивай. Побивай. ГПЗ идут на не идут на закрытие. Не идут на закрытие ГПЗ. Не йдуть на закриття ГПЗ. Це щось дивне. Пошли закрытие, то есть это... Пішли закриватися, тобто це особливості тренажера. ГПЗ з довгих кінцевих сходить дуже довго, 10 секунд. У цей момент не зрозуміло, вони йдуть чи не йдуть. Ми їх не бачимо, ще нам нема знака. Нема знаков. Так, 60 килограмм в контуре. 60 килограмм КМПЦ. 60 кг КМПЦ – це дуже мало. Починає провалюватися тиск у КМПЦ. Давление в КМПЦ. Теперь, значит, если это 59 споймов, стабилизируется давление, включаем ДЦ. Если давление не включаем, Жду выдержку времени. Здесь мы видим... Тут ми бачимо Олександра Євгеновича Скрипова. Він тоді виконував роль НСС. І от Андрій Владиславович – НСБ. Два керівника, легендарних керівника. Як один, так і інший мали дуже високі знання. Взагалі користувались дуже великим авторитетом у нас, у молодих. Вони були не сильно старше нас, на 6-8 років старше нас, але вони вже мали досвід на відміну від нас. Вже великий досвід В мали. отличие от нас, они уже большой опыт имели. Какую выдержку времени? Отключай генератор. У тебя активная мощность 0. Вы видите, Ви бачите, ситуація виходить трошки з-під контролю. Тиск валиться, і ми не можемо його втримати. Нервує начальник зміни. Скрипов вже починає нервувати. уже начинает нервничать. Активная мощность. Активная мощность 0, ГПЗ закрыто. Все. Они опять забыли. Погасил поле. Я еще раз повторюсь, мы не... Я ще раз повторю, ми не зовсім розуміли, як веде себе цей тренажер, тому були усякі нюанси. Я чому не любив цей тренажер? Бо я вже мав досвід роботи на діючому обладнанні. Потім у нас була вже вимога, щоб ми проходили навчання на тренажерах. Я бачив, що реакція параметрів, реакція самого симулятора, а ми називали його симулятором, цей тренажер, є не зовсім адекватною процесом. Я його недолюблював, цей тренажер. Там є великий недолік. Там людина дозволяє собі помилятися. Ти щось неправильно зробив, відрегулював. Це тренажер. Тобі погану оцінку виставили, от і все. А коли людина цілий місяць там працює,
Я увесь час казав, людей, які приїхали з тренажера, місяць не допускати до робочого пульта. У нас на третьому блоці була така особливість. Ти зробив один помилковий рух і все. Ти щось відключив неправильно, ти зупинив блок, завдав збитків і економіці, і безпеці. Тому я якось скептично ставився до тренажера. Крім того, якось я поїхав, вже маючи багатий досвід. Років 8-10 відпрацював. Я приїхав на тренажер, і прості операції я не з першого разу зміг зробити. От для молоді, яка дійсно ще не стояла за пультом, не управляла реактором, там дійсно відпрацювання усіляких сценаріїв йде на користь. Але коли нас, досвідчених людей, заставили здавати там іспит, отримувати якісь сертифікати на тренажері, це нам не подобалось. Бо ми бачили, що тренажер не був адекватним діючому обладнанню. А інструктори, які нас контролювали, нам ще під час аварійної ситуації вводили додаткові відмови, що ускладнювало роботу. І дивилися, як ми на це реагували, і виставляли свої оціночки. Смотрели на, как мы на это реагируем, и выставляли оценочки. Сигнал сначала сними. Да. Вот Сиур заглушил реактор. Я От объяснил. Сіур заглушив реактор і пояснив своєму інструктору. Прізвище інструктора – Циганков. Досить непоганий інструктор був. Мені він подобався, коректний інструктор. Чого не скажеш про мого інструктора, який слідкував за мною. Там був неприємний казус. Неприятный казус. Это вот мой пульт. Видите, НСБ. Це ось мій пульт. Ви бачите? НСБ 4 пальцями бере акорд на регуляторах вузлів живлення. Здається, не справляємося, не можемо стабілізувати рівні у Можно барабан-сепараторах. застабилизировать уровни в барабан-сепараторах. О, какой человек сидит? Вот вы Яка людина сидить? От ви бачите, ось це по центру дивиться в монітор легендарна людина у атомній енергетиці. Це Михайло Олексійович Лютов. На момент зйомок він був керівником цього навчально-тренувального центру. Але це та людина, яка працювала на Чорнобильській АЕС до аварії. Була у нього посада заступник директора з науки. Під ним були усі відділи ядерної безпеки. Ця людина відповідала за безпеку і в першу чергу за ядерну і радіаційну безпеку. Я не знаю, чи правильно це. Я коли вже з ним познайомився ближче, і ми за чарочкою чаю з ним спілкувалися, я задав йому питання. Михайло Олексійович, а як так вийшло, що у аварії на Чорнобильській АЕС звинуватили персонал? Хоча немає підтверджень, немає жодного пункту технологічного регламенту, який би порушив персонал. В тюрму потрапив директор, головний інженер, заступник головного інженера з експлуатації, НСС, і якби були живі НСБ та Сіур, напевно, до них теж були б якісь претензії. А ви, заступник з науки, не в тюрмі. по науке не в тюрьме. А він сказав, Казимирович, не повіриш, мене врятувала моя лінь. А я запитав, як це так, що лінь врятувала? А він відповідає, що 4-й енергоблок – це цілий кілометр треба йти золотим коридором. А він був такою людиною в тілі. І каже, я просто полінувався туди сходити. А коли слідчі дивилися, не знайшли жодного мого підпису. І вийшло, що вони ніби виконували програму, не узгоджену ні ОЯБ, ні з заступником директора з науки. Він це в жартівливій формі мені розповідав, але є така історія. З людьми, які були засуджені, я вважаю, неправильно вчинили. Здебільшого винні проєктанти і конструктор реакторної установки, який допустив те, що відбулося з нашим реактором. Пішов неконтрольований розгін реактора, неконтрольоване збільшення потужності, що зруйнувало енергоблок. А персонал не порушив жодного пункту технологічного регламенту.
Там оперативний запас реактивності – це був неоперативний параметр. Він вираховувався спеціальною нашою ЕОМ «Скала», спеціальною програмою «Призма». І вони давали раз на 15 хвилин цей параметр. Тобто параметр міг бути вже перевищений, але оператор на щиті лише через 15 хвилин про це дізнавався. І не було жорстких вказівок в технологічному регламенті, що треба негайно заглушити реактор і не допускати зниження оперативного запасу реактивності. Не допускать снижения оперативного запаса реактивности. Вот он в мониторе смотрит. Ось він у моніторі дивиться, а там усі параметри важливі для безпеки. Вони виведені на цей моніторчик, а він дивиться, як відпрацьовує команда і як відпрацьовує аварійну ситуацію кожен з операторів. Після цього він був основним, хто виставляв оцінку. Давление растет. Вот уже давление растет. От уже тиск росте. То він падав, а тепер він росте. Все не так із цим тиском. А ось цей у світлому піджаку – це інструктор мій, який слідкував за моїми діями. Дуже непрості взаємовідносини у мене з ним були. При першій же аварійній ситуації, яку він мені задав, він виставив мені дуже низьку оцінку. До того ж суб'єктивно. І у нас з ним невеликий конфлікт відбувся. Я звинуватив його у непрофесіоналізмі і упередженому ставленні до мене. А помилка моя була у тому, що це була особливість тренажера. Я не бачив, як реагує параметр. Я зняв з автомата регулятор тиску у деаераторі і вручну стабілізував тиск. Після цього поставив на автомат. Він розцінив це як помилку, втручання у роботу автоматики і все таке. Поставив, мені здається, 3. Мені було дуже неприємно, що я такою своєю оцінкою занизив оцінку усієї команди і міг підвести своїх колег. Але я взяв себе в руки, і наступні 4 аварійні ситуації я відпрацював на 5. Аварийные ситуации я на 5 отработал. Это да, нет, они не получается. Ну что-нибудь там снизу меньше нуля. Это вот. Так, у меня на местных счетах Это вот как только 13 и 24 ГЦ. Вот где-то что-то у меня там не получается. От десь щось у мене там не виходить на пульті, і ось бігаємо. Видно, що проблеми з деаератором у мене і з барабан-сепараторами. І тиск в МПЦ, він то падав, а тепер чомусь зростає. Теперь оно почему-то растет. Меньше наполовину. Как? РК закрыть, запрет. Сьогодні ми знаходимося на Чорнобильській. Ага, а это уже съемки ведутся с... Це вже зйомки ведуться з центрального щита ЦЩУ-1. Беруть інтерв'ю у Скрипова Олександра Євгеновича. Скрипова Александра Евгеньевича. Атомній електростанції. Щойно з Смоленського учбово-тренувального центру повернувся начальник зміни станції Олександр Євгенович Скрипов. Він разом зі своїми товаришами по команді брав участь у міжнародному огляді конкурсі операторів атомних електростанцій. Отже, Олександру Євгеновичу, для наших глядачів було б цікаво дізнатися, що це був за конкурс, з якою метою він проводився. Значит, этот конкурс проводился на базе Смоленского учебно-тренировочного центра, и проводился он для оценки профессиональной подготовленности и оценки теоретических знаний операторов блочных щитов. Вот вы смотрите, Александр Евгеньевич. От ви дивіться, Олександр Євгенович, мабуть, під час зйомки йому було 35-36 років, а він вже начальник зміни станції. Це, можливо, було лише на Чорнобильській АЕС. Але Олександр Євгенович – це взагалі. Ми його дуже поважали, і він володів практичним досвідом і теоретичними знаннями. І головне, це така дуже виважена людина, він практично ніколи не підвищував голос на нас, на молодь. Він такий достойний вчитель і достойна людина, у якої можна було навчитися. На территории СНГ атомных электростанций. Конкурс проводился в 2 этапа. Значит, на первом этапе оценивались практические навыки операторов на полномасштабном тренажере Смоленского УТЦ.
Треба додати, що він єдиний у своєму роді. Да, это единственный, в общем-то, в Союзе учебно-тренировочный центр для реакторов РБМК-1000, то есть чернобыльского типа. А вот вы можете видеть на заднем А ось ви бачите на задньому плані теж дві унікальні людини. Це Гаврилін Владислав Васильович. Він на той момент був старший НСС. І Олександр Миколайович Єльчищев, теж чинний начальник зміни станції. Це два моїх вчителя. Олександр Миколайович вже теж, на жаль, пішов з к життя. сожалению, уже ушел из жизни. Для реакторов РБМК-1000, то есть чернобыльского типа. Значит, на данном этапе оценивалась профессиональная подготовленность операторов в плане значит, работы их в аварийных ситуациях, практической работы. И на втором этапе значит, оценивались теоретические знания персонала. Да, вот я забыл сказать, что вот Так, от я забув сказати, другий іспит теоретичний. Як виявилося, досить серйозний іспит. Я досі пам'ятаю, що практичну частину я не зовсім боявся, бо я впевнено себе почував за пультом. А от у теоретичній підготовці, ну, все могло бути. Білет, 5 питань, дуже складні білети. Пам'ятаю, питання було з кінетики реактора. Дуже серйозне таке. Там і коефіцієнт 4 множників я повинен був пояснити, і розповісти суть ефекта Доплера. З конструкції ЦВН-8 і з теплофізики були питання. Я там намалював ІС-діаграму розширення пари в турбіні, показав теплоперепад. Такі серйозні були питання. Але питання були за фахом. Не було підступних питань. Головний циркуляційний насос ЦВН-8 я прекрасно знав, бо у мене в інституті викладач був головним конструктором цього насоса. От його я вже знав. Ядерну фізику і кінетику реактора теж насправді. У мене теж були найвищі оцінки з теоретичного іспиту. Ми просто були молоді, у нас були свіжі знання після інституту, саме тому теорію ми здали найкраще з усіх команд. теорию мы, кстати, из всех команд лучше всех сдали. Был, в общем-то, произведен обыкновенный экзамен, где давались билеты и отвечали они на вопросы. Команда Чернобыльская АЭС, пожалуй, самая молодая, как по возрасту. Вы это действительно не просто молодая. Це дійсно не просто молода. Коли ми побачили, які команди приїхали з інших АЕС, я побачив команду з Ленінградської АЕС, там сивочолі оператори. По 50, по 60 років приїхали. Вони на нас дивилися і питали, це що, команда Чорнобильської АЕС? У порівнянні з ними дійсно. Комусь було трохи більше 30 років, мені було 29 років. 30 лет, мне было 29 лет. По возрасту, так и по стажу работы на должностях. Поэтому, в общем-то, есть основания надеяться, что в будущем мы займем более достойное место. Ну, какое же мы место заняли? Мы заняли второе. А яке ж ми місце зайняли? Ми зайняли друге місце. Я дивився, як там ці інструктори говорили, як же це виходить, українцям віддати перше місце? А там гроші були всі від російського міністерства, яке профінансувало цей конкурс. Ми були лише запрошеними, оскільки це 93-й рік, і вже Україна була окремою державою, незалежною. І вони там були розгублені. Чисто політично це було б неправильно, нас не зрозуміють. Я не хочу нічого говорити, але мені здається, що там підкоригували так, щоб ми зайняли друге місце. Олександр Євгенович теж сміється. Бо він прекрасно розуміє, що у нас були хороші результати, і ми тягнули на перше місце. Але ж ніхто не міг дозволити, щоб з іншої країни приїхали українці, зайняли перше місце, та ще й до того молодь. Ленінградці вважали себе найкращими. Я, лучше всіх. Олександру Євгеновичу, було б цікаво дізнатись, хто ще, крім вас, входив до складу команди Чорнобильської атомної електростанції. Значит, кроме меня входило в команду еще 4 человека. Это начальник смены блока Шацман Андрей Владиславович, ведущий инженер управления реактором Фомичев Игорь Павлович, ведущий инженер управления блока Кучинский Виктор Казимирович и ведущий инженер управления турбиной Ерохин Виктор Николаевич. От із всіх людей, получается, що От з усіх людей, виходить, я один досі працюю на Чорнобильській атомній електростанції. Олександр Євгенович і Андрій Владиславович вже пішли на заслужений відпочинок. Хоча їх знання, досвід могли б ще стати в нагоді і на етапі зняття з експлуатації. Ігор Фомічев в Росії, а Віктор Єрохін, як я вже казав, загинув. До того ж у молодому віці, буквально, мабуть, через рік після оцих зйомок.
Тут, на в'їзді в Славутич, розбився на автомобілі. Разбился на автомобиле. Цей огляд-конкурс певною мірою допомагає у встановленні професійної майстерності, допомагає десь бачити глибше ось в аварійній ситуації, екстремальній. А это уже Це вже зйомка, це третій блок, мій рідний. Чорнобильська АЕС, третій блок. Як на вашу думку? Ну, я бы сказал так, что сам конкурс, он остается конкурсом, а вот обучение не могу узнать, кто там из Не можу пізнати, хто там з операторів. Погана якість. персонала, ну, операторов. Це НСБ третього блоку Березін Олександр. Теж легендарна людина. Теж з доаварійних чорнобильських працівників. Бачите, дозволяє собі сидіти без чепчика. Якби я був без чепчика на щиті управління, мені б зробили зауваження. А він сидить без чепчика, йому зауваження ніхто не зробить. Замечаний никто не сделает. вот на такого типа тренажерах, значит, имеет очень большое значение, потому что, в общем-то, основной задачей оперативного персонала является не только введение работы, значит, безаварийной и обеспечение надежной эксплуатации оборудования, но и четкие правильные действия в различных аварийных ситуациях. И такие навыки, как четкость действия, правильность принятия решения, они очень хорошо отрабатываются именно на таких тренажерах. Я вижу здесь очень, Великий резерв. да, великий большой резерв в этом отношении. И положительную роль будет играть при обучении, значит, персонала тренажер Смоленского УТЦ. Ну що ж, Олександре Євгеновичу, я хочу вас привітати від імені наших телеглядачів з призовим місцем у Дуже приємно, що вже у 92-му чи 93-му році кореспондент володіє українською мовою. Це того ще не було у нас. У нас були російськомовні інструкції, російськомовне середовище, а тут, бачу, вже добре володіють українською мовою. І в роботі, щоб у нас, даруйте, в житті не було ні аварій, ні екстремальних ситуацій. Спасибо большое. Наградили нас там росіяни велосипедами. Нагородили нас росіяни велосипедами. Грошових премій не було, оскільки там у них були положення, які не дозволяли іноземцям давати якісь гроші. Тому ми й повернулися ні з чим. А велосипеди прийшли трошки пізніше в контейнері. Для мене найкращою винагородою за це було рукостискання від головного інженера станції, одного з моїх вчителів, Віктора Миколайовича Васильченко. Він сказав: «Я в тобі не помилився, дякую». Не можу згадати, може й була якась грошова винагорода, але це була не та премія, яку я запам'ятав. Зарплати були дуже малі. За місяць роботи за пультом $50-60 США. По команді Васильченко Віктора Миколайовича були виготовлені на Чорнобильській АЕС саморобні медалі. До того ж, ці медалі були виготовлені з чистого кремнію, який ми легували у наших реакторах, щоб продавати його за кордон для виробництва чіпів і мікросхем у Китаї. Унікальна медаль, велика, вона зроблена з полірованого кремнію, написано «За високу професійну майстерність». І щось там ще. От медальку дали. Такой вот. Интересно, вот медальку дали, да. Спеціально для українського телебачення Сергій Гайдук. На все добре.